початку російської агресії українські кордони охороняють у посиленому режимі. Найбільш небезпечна точка нині на Чернігівщині у селищі Сеньківка. Тут сходяться території одразу трьох країн – України, Білорусі і Росії. Крим же стягнув до межі чимало військової техніки та солдатів, а до Києва усього лише 200 кілометрів. Щоб протидіяти нападу, нашим навіть довелося мінувати мости. Усі подробиці у спецрепортажі Оксани Коваленко одразу після 15 секунд реклами. За моєю спиною – Сеньківка, міжнародний автомобільний пункт пропуску. Єдине, що з'єднує три країни – Україну, Білорусь та Росію. Звідси до Києва всього 200 кілометрів. Тому, коли почалася агресія на Донбасі, тут відчувалася неабияка напруга. Прикордонникам доводилося працювати по кілька місяців без вихідних. Нині тут значно спокійніше, за добу пропускають не більше 300 автомобілів. Здебільшого це вантажівки, що йдуть до Росії транзитом через Україну. Черг немає. За добу кордон в обидва боки перетинає 1500 людей. Реально після початку подій 2014 року пасажиротранспортний потік в цьому пункті пропуску зменшився майже втричі. А в березні 2014-го Росія стягнула вздовж кордону з Чернігівщиною військову техніку, танки, БТРи і навіть гради. Всього 400 одиниць. У відповідь ми замінували всі мости по цій трасі в бік Києва. Нині росіяни розгортають вже стаціонарну військову частину в найближчому райцентрі Клинці. 70 кілометрів від нашого кордону ця частина розгортається і практично впритул до білоруського кордону. В Сеньківці добре пам'ятають часи, коли тут не було ні прикордонників, ні колючих дротів. Українці спокійно ходили на вечерю до білорусів чи росіян. І навпаки, попри російську агресію, звичайні люди спілкуються й нині. Злості чи агресії нету на людей, які рядом. Точно так же у них. Мені відомо, я спілкуюсь. Щоправда, раніше можна було чкурнути навпростець через поля, а після 2014-го – ні. Стоять. Навіть не так з російської сторони, як з нашої сторони стоять. Ограждення, звукові всякі там. Колись багате село, нині депресивне. Це наша обрядова кімната, але останнє весілля було років 5 тому назад. А в місцевій амбулаторії породілля з немовлям – нечувана рідкість. Дитячі ваги. А коли в останній раз ними користувалися? Коли у нас дитина є, їй 2 років ще немає. Одна на все село? Ну так. Да. Школярів на 1500 мешканців аж 7. На навчання їздять за 30 кілометрів до райцентру. Та між уроками справи в них зовсім не дитячі. У свині гнулеві кидаю. Ну, коров даю. Аби вижити, садять город і тримають худобу. 4 корови має навіть голова сільради. Ромашка, нема мені нічого, іди гуляй. Та на молоці багато не заробиш, здають по 4 гривні за літр. Літр молока я здам. Я тільки куплю упаковку спіч. Мені навіть не вистачає на хлібину хліба. У сезон виручають гриби та ягоди. Лисички приймають по 50 гривень. Кілограми насобирала йому. Поки вдома хазяйство попор, поки туди схожу. Нікуди то збігала, трохи побігала. Та й вже нема лисичок тих там. Іншого заробітку в Сеньківці немає. Тож у сільському магазині без ажіотажу. Асортимент небагатий, зате свіжий. Привозять 2 рази на тиждень. Покупців мало. Скільки в день? Ну, 10. У конфлікті з Росією місцеві звинувачують кремлівських політиків та з нетерпінням чекають своїх дітей з війни. Я тут харасмент наваюю. На Донбасі син воюють? Да. Путін, хто винуватий. З Чернігівщини Оксана Коваленко та Віктор Зеленков. Факти ICTV.